Для того, щоб раніше отримати ступінь магістра, треба було пройти багато-багато років випробувань. У вас їх теж було не так мало, як може здається, але ви їх пройшли і дуже схожі на випускників Хогвартсу, але ви краще. Це відомо. Знаєте, ваш напрямок, який ви отримали в магістерській справі, це і педагогіки, і мистецтво, він починається з самого дитинства і супроводжує все життя. І це не означає те, що ви вже зупинилися на цьому і закінчили це навчання, яке сьогодні дійсно це ми вітаємо, а продовжити далі. Я вам хочу сказати, що та робота, яку ви себе брали, вона передбачає постійний розвиток. Розвиток себе і дітей, і оточуючих. Треба постійно бути в тренді і отримувати саму задоволення від того, що ти робиш, і дарувати те задоволення, яке ви надаєте людям.